S-T-U-X, Y-Greca Zeta Latina. Nunc litteras latinas quio, litteras tibi docebo. Не відрізняю, що справжнє, а що ні. Я привид з катартина. Зовсім не страшна мелодія колискової. Дякую, татко. Красті Крабс, як я тут опинився? Не думаю, що я хочу заходити. Дата у газеті через 60 років у майбутньому. Сквідварде, якщо ти хочеш чорного лимонаду, стань у чергу. Так, чи... Ні. Добре, Хубко Боб, це ж не важко. Зробімо розріз тут. Ні, чорт, от зараза. Щось не так. Я це заберу. Суші. Ти приємний недільний відпочинок. А, Б, К, Д, Е, Ф, Г, Х, І, К, Л, М, Н, О, П, Q, Р, С, Т, У, Х, І, Грека, Зета, Латина. Latinas quio, litteras tibi docebo. Де ваші манери? Обережно, голова! Голова? Ти краще на підгузок поглянь! І зміни його! Так, точно, сер, слухаюсь! Ой. Ми тут їмо! Пробачте! Гей, не бачиш, що тут люди ходять? Пробачте! Гей, не заважай, я ж беру кетчуп. Пробачте. Так, Сквіді, сиди тихо. О, Боже! Ти геть з глузду з'їхав. Не можна змінювати підгузки перед клієнтами. Віднеси його на кухню до їжі. Відбота! Ну все, годі. Забери цього паскудника геть з мого ресторану. Містер Краб. Це очам не вірю. Губко Боб? Так. І на що воно схоже? Великий Нептуне. Ну, мо, кажи, я витримаю. Пора приймати ліки, містере. Містере, красень. Як вона? Губко Боб! Допоможи мені, вони вкрали мою ванну. Сквід, я думаю, в тебе залежність. Ні, немає. Губко Боб. Ти чуєш? Негайно. Сюрприз! Я вирішив, що гучна вечірка тебе звеселить. На жаль, усі, кого я кликав, зайняті чи хворі. Та не біда, я володію мистецтвом пап'ємаше. Тож на вечірці буде твій найкращий друг. Я! Найщасливіший день Сквідварда. То як думаєш, це щасливий спогад? Схоже, до тебе не доходить. Я хочу щасливих спогадів! Там смакують закуски. Ра-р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 а-
Як же мені весело! Гучні, будь ласка, сідайте на місця. Сквідварде, сідай тут. Ось. Вибачте, але тут усі місця зайняті. Є одна поряд з Губкою Бобом. Що ти хочеш? Не хвилюйся, Сквідварде. Тепер ми друзі-водії. Я навчу тебе всього, що я сам знаю. А тоді ми... Нічого ми не зробимо, бо немає ніяких ми. Ясно тобі? Тиша в класі. Мені ясно. Ясніше нема куди, друзяко-водію. Добре, учні. Чому б нам тепер не познайомитися з новенькими? Хай розкажуть, чому їх примусили, тобто, чому вони тут у школі водіння. Я перевищив швидкість. Дуже добре. Наступний. Не бачу, що в цьому доброго. Ні, я не про це. Я знаю, про що ви. Наступний. Я тут, бо... Ми всі знаємо, чому ти тут, Губка Боб. А ви чому, сер? Хто, я? Так, може розкажете решті класу, чому ви сьогодні з нами? Чому я... Добре, я розкажу. Я хотів утекти від нього. Він біль мого життя. І вашого? Тобто я хотіла сказати, будь ласка, підійдіть до дошки і намалюйте вашу аварійну ситуацію. Об, скажи нам, що ми робимо, коли рушаємо? Тиснемо на газ? Добре, тиснемо легенько. Тепер повільно. Ні, відпусти! Хулігани! Знижко маркет. Карнавальні костюми. Так, учні, пора складати. Сьогодні у балачках зі Сквідвардом ми поговоримо про дещо дороге і близьке моєму серцю. Про недооцінених митців, таких як я. Сквідвард у телеку? Сквідварда! Сквідварда! Сквідварда, ти в телевізорі! Чесно, ходімо покажу. Я це знаю. Камеру бачиш? Ти теж у телевізорі. У телевізорі? От дурне. Як я й казав, сьогодні у балачках ми поговоримо про... Ого! Я побіг сказати Сквідварду, що він у телевізорі, а він сказав, що я там, а тепер і ти. Я в телевізорі? Привіт, глядачі! Це мій рот, він у телевізорі. Яка гидота! Губка Боб, спробуй ти. Патріку, Губка Боб, а ну гей від камери. Смівся справжній крабовий Петті. І знаєте, ми міняємо олію щомісяця. Кресті Крабс, Кресті Крабс, ми чекаємо на вас і на ваші грошики в запас. Фу, я краще затанцюю. Піто, я б сказав, що шоу дуже навіть вдається. Принаймні, якщо вірити рейтингам. За мірками суспільного мовлення це багацько. Усі чудово підходять, окрім тебе, тебе, тебе і тебе. Окрім метар. Гей, бікіні ботом. Готові запалити, як Сквідвар. Так, готові! Дякую вам за те, що зробили нас успішними, і я нарешті зміг купити гітару. Дякую, Сквідварде. Запалимо!